Привіт, люди! От і настав 2012 рік. Рік, сподіваємось, якихось звершень і сподіваємося якихось зружень. На дворі гарна погода. Закінчився той сніг, який намагався почати йти. Вийшло сонечко. Бажаю всім в цьому новому році, щоб вам і світило, і гріло, і пригрівало, і було добре, і було весело. І щоб все хороше тільки було попереду, а все погане лишилось позаду. Завжди ваш Ант. Хай щастить.